9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. У студії Ольга Сас. Вітаю. Попередньої доби на сході зафіксовано 13 обстрілів. Ворог накривав вогнем з потужних мінометів і кулеметів біля Широкіного, Лебединського, Водяного і Гнутового. Вздовж усієї лінії зіткнення застосовував гранатомети та артилерійські системи. Втрат серед армійців немає. За даними розвідки, знищено одного бойовика і ще трьох поранено. У штабі ООС звітують про ліквідацію ворожої самохідної артилерійської установки та протитанкового ракетного комплексу. Із Широкіного репортаж Руслана Смещука. Колись широко відомий в Донецькій області азовський курорт Широкіно наразі нагадує селище-кладовище. Більшість будинків розтрощена, місцевих жителів взагалі немає. Усюди лише понівечені війною вулиці. Пересуватися потрібно вкрай обережно. Частина перехресті, території прострілюються. Нещодавно тут знищили ворожого снайпера, тож військові кажуть, може бути відповідь з того боку. Наразі Широкине чимось нагадує Чорнобильську зону, тільки замість радіації тут смертельне залізяча. Колеги, максимально робимо все швидко, тому що минулого разу десь тут нас полив безпілотник. Останнім часом тут ситуація напружена, ворог застосовує важкі калібри. Обстановка напружена, ворог працює так, як з крупнокалібрених гранатометів, так і стрілецької зброї. Пересуватися краще перебіжками та окопами, прикриваючись залишками понівечених будинків. Що це було? Це я вибив. Скоріше, це або РПГ, або міна. Ворог застосував реактивну гранату або підствольний гранатомет. РПГ, або СПГ. Тобто, прийдемо, з'ясуємо. Може, нас навіть замітили. Тобто, вполне можливо, нас багато. Треба виходити відсюди. У супроводі військових нас евакуюють. Уже після від'їзду нашої знімальної групи захисники Широкиного вкотре опинилися під масованими атаками противника. З приморського напрямку Руслан Смещук, Вадим Ревун та Антон Чуженко. Новини телеканал «Інтер». Від сьогодні субсидії виплачуватимуть грошима. Пенсіонери зможуть одержати їх через відділення Укрпошти разом із пенсією або на свій банківський рахунок. Решті громадян треба зареєструватися на сайті Ощадбанку або зателефонувати в контакт-центр. Потім відкрити поточний рахунок, якщо його ще немає, і отримувати гроші з 12-го числа кожного місяця. За березень субсидії нарахують 4 мільйонам домогосподарств. Середній розмір допомоги становитиме 1500 гривень. Президент вніс до парламенту свій проект закону про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення чиновників. Глава держави зазначив, документ має статус невідкладного та розроблений з урахуванням всіх зауважень Конституційного суду. Нагадаю, у вівторок увечері Конституційний суд ухвалив рішення скасувати статтю Кримінального кодексу, яка передбачала відповідальність за незаконне збагачення посадовців. Сьогодні ми повинні зробити все від нас залежне для того, щоб перекрити будь-які можливості для незаконного збагачення. Забезпечити розслідування всіх кримінальних справ і невідворотність покарання за незаконне збагачення. Хочу наголосити, що я сьогодні ранком підписав і зараз я даю доручення зареєструвати президентський законопроект. Блок Петра Порошенка вимагає перевірити факти підкупу виборців за так званою виборчою пірамідою Юлії Тимошенко. Про це з парламентської трибуни заявив голова фракції БПП Артур Герасимов. Напередодні ЗМІ опублікували інформацію, що тільки на одну область на купівлю голосів українців витрачено понад мільярд гривень. БПП наполягає на створенні тимчасової слідчої комісії для перевірки цих фактів, а Юлію Тимошенко на час розслідування закликають скласти депутатський мандат. Ще більшу тривогу викликає розслідування журналістів про непрозоре фінансування виборчого фонду Юлії Тимошенко. Є обґрунтовані підозри, що це має ознаки відмивання коштів, здобутих злочинним шляхом і незаконного збагачення. Також виникає підозра, що це російські гроші. Заборонити так звані притравочні мисливські станції вимагають зооактивісти. Це місця, де для вишколу мисливських собак використовують диких та свійських тварин. Відповідний законопроект вже зареєстрований у Верховній Раді. Мисливці, своєю чергою, проти такої заборони, стверджують, без тренованих собак полювання неможливе. Деталі у сюжеті Магди Кривов'яз.
Із так званої притравочної станції у Павлограді ведмеди Сюмашу врятували ще 5 років тому. З перебитими лапами та відкритими ранами тоді вона потрапила у притулок. Вона була в дуже такому жахливому стані. Ми бачили рани на спині відносно, як видно, це сліди притравки собак. Зараз вона ще проходить реабілітацію. І це не єдина така історія в Україні. Ось це сусеня інотовидного собаки знайшли влітку без харчів та води у задушливому сараї. Попав к нам з явними признаками підготовки к притравочним заняттям. Тобто він мав підточені зуби, також були сліди проволоки на шиї, також були вирвані когті. Так готують тварин, аби під час тренування вони не травмували собаку, кажуть зооактивісти. У них дуже часто виривають ікла, виривають кігті для того, щоб вони не травмували мисливських собак, які є досить дорогими. На них спускають мисливських собак, і які їх наздоганяють, роздирають. Після того тварину підліковують, і через певний час ця процедура повторюється знову. На таких станціях існує кілька методів дресирування мисливських собак. Один із них – так звана контактна притравка. Є певні зони контролю, так звані, де ставляться перепони для руху дикої тварини, аби був контакт. Часто знерухомлена тварина або тварина знаходиться дика в руках у мисливця, і на яку фактично натравлюється собака. Існує і безконтактний метод, коли тварину і собаку відділяє перепона. Заборонити такі станції зооактивісти намагаються вже давно, однак поки що далі зареєстрованих законопроєктів справа не рухається. Мисливці ж проти повної заборони, проте кажуть, на компроміс йти готові. І визнають, законодавче регулювання діяльності цих станцій недосконале. І навіть їх кількість нікому не відома. Мова може йти про те, яким чином повинні утримуватись дикі тварини. Це потрібно бути ліцензування. Правила притравки таким чином, щоб максимально зберегти і від травмування собаку, і від травмування тварину. Це можна. Такий компроміс можна знайти. Ми спільно працюємо в цьому напрямку. Я думаю, що ми, як фахівці, підготуємо законопроекти, які задовольнять і суспільну думку, і зоозахисників, і екологів. Але радикальних рішень щодо цього прикладу ми, звичайно, будемо старатися не допустити. Мисливці стверджують, наразі тварин на цих станціях не травмують. І все частіше такі бази переходять на безконтактні методи тренування. Однак наголошують активісти, після будь-якого нацькування психологічно реабілітувати тварину уже неможливо. Магда Кривяз, Христина Гашенко, Сергій Коваль, Юрій Голубінко. Новини, телеканал Інтер. У Чернівцях відбулися всеукраїнські змагання серед рятувальників. Учасники долали перешкоди та на швидкість справлялися із пожежними рукавами. І вперше на рівних із чоловіками боролися і жінки. Більше дізнаємося у нашому наступному сюжеті. Жені лише 20. Дівчина працює в Чернівецькому управлінні з надзвичайних ситуацій. Відповідає за інформаційне забезпечення служби. Та більше за комп'ютери, каже, любить тільки спорт. Уже рік дівчина займається пожежно-прикладним спортом. Бігає 100-метрівкою з перешкодами та на швидкість піднімається рятувальною драбиною. Найважче – це підніматися по штурмовій драбині, а також з'єднувати рукава. Це ти правильно з'єднав все. Нема зачоту і ножі. Цей вид спорту вважається одним із найважчих, адже крім витривалості, тут ще необхідні неабияка сила та спритність. Ці дівчата з Харкова кажуть, травмуються часто. Та навіть попри це не уявляють свого життя без пожежного спорядження. Звісно, були травми. Без травм невозможно взагалі. Ну нічого, справляємося, бігати все одно треба. Да, так що бігіть, займайтесь. Першою відразу в двох дисциплінах – 100-метрівці з перешкодами та підійманні пожежною драбиною – стає учасниця з Волині. Юлія Гаврилюк працює диспетчером у рятувальній частині. Свою перемогу присвячує колегам. Я тренувалася до цього 10 років легкою атлетикою, і в мене така швидкість, виносливість. Просто хотілося доказати своїй області, своїй команді, що в них є така, як я. Судді змагань розповідають, жінки змагаються на рівні з чоловіками. Поблажек ніяких немає, є правила, є
пожарно-техническое вооружение, пожарно-технические спортивные снаряды. Мы не имеем права сидеть сложа руки. Если мы чего-то хотим достичь, нужно проводить больше соревнований. Загалом у змаганнях взяло участь понад 300 спортсменів, 34 з них – жінки. У планах організаторів – підготувати жіночу збірну для участі в міжнародних змаганнях. Поки що за кордон їздять лише чоловіки. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. Олімпійський вид спорту в маленькому місті. Школярі Новоград-Волинського, що на Житомирщині, об'єдналися у велику спільноту велосипедистів-екстремалів. Та от професійно розвиватися у дисципліні BMX фристайлу вони не можуть. Чому? Анастасія Старовойт розкаже. Ми називаємося «Стрітрайдерс». Новини про цих хлопців Ілля дізнається з соцмереж. 4 роки тому саме він взявся розвивати у своєму місті вуличний стиль виконання трюків на велосипеді. З міста він поїхав, але його молодші товариші спорт не закинули. З кожним разом, коли приїжджаєш, вони більшого ставлять трюків, більше розвиваються, беруть більші висоти. Приклад земляка тепер наслідують десятки школярів. Усі разом вони BMX-райдери, які ганяють на великах, роликах та скейтбордах і виточують карколомні трюки. Це BMX, це типа такі якби дитячі велики, вони там прочні, ну спеціально для трюків. І займаюся я вже 2,5 роки. Я дивився, як хлопці катаються, мені подобалось. Я купив собі велика і катаюся вже. Свої трюки райдери виконують безпосередньо на вулиці, використовуючи елементи місцевої архітектури. Та не усім містянам до вподоби такі тренування в центрі міста. Ми каталися і тут на нашій площі, і каталися на міській раді, і нас завжди охорона виганяла звідти, і нам нема де кататись. Підходящих майданчиків у місті немає, тож райдери вирішили просити владу їх облаштувати. У нас був проєкт участі, там було 33 проєкти, і 5 з них, які наберуть саме більше голосів, їх мали створити в реальності. Но нам не вистачило 7 голосів, ми не розстроїлись і подали петицію. До кінця збору підписів ще 6 днів, а петиція набрала вже більше голосів, ніж потрібно. За своїх земляків і розвиток спорту Ілля радіє. Петиція – це такий невеличкий крок до реалізації, бо якщо така кількість людей вже проголосувала, вони за, вони нас підтримують. І влада на це зверне кращу увагу. 2 роки тому Міжнародний олімпійський комітет додав дисципліну BMX Park Freestyle у програму ігор на 2020 рік. Тож наступного року у Токіо вуличний спорт вийде на світовий рівень. Можливо, саме хтось із цих юних райдерів представлятиме Україну на майбутніх олімпіадах. Анастасія Старовойт, Максим Чеблін та Дмитро Курченко. Новини телеканал «Інтер». Нашої з вами допомоги потребує героїня нашого наступного сюжету Зінаїда Санадзе. Дівчина перебуває на дороговартісному лікуванні злоякісної пухлини в Ізраїлі. Потрібно 50 тисяч доларів. Але таких коштів у рідних немає. Тож вони звертаються по допомогу до всіх небайдужих. Зіна Санадзе – з родини переселенців. У 2014-му вони виїхали з окупованого Луганська до Одеси. Влаштувалися як могли. Молода й красива дівчина працювала фотомоделлю із блискучими перспективами. Усе змінилося за один день, коли їй встановили страшний діагноз – сінозальна карцинома. Злоякісна пухлина в носових пазухах. Почали узнавати, де такого роду щось роблять. От нам сказали, що це роблять в Германії і в Ізраїлі. Тобто в Україні аналогічних взагалі не роблять, не лічать. А далі почалася історія із серії «Світ не без добрих людей». Свого майна, яке б можна було продати, сім'я не мала. Все лишилося в Луганську. Тоді з допомоги небайдужих українців Санадзе зібрали кошти на обстеження і початок лікування. Ізраїльські лікарі діагноз підтвердили і пояснили. Вилікувати дівчину можна. Необоротні процеси ще не почалися. Спочатку ми проводимо хіміотерапію, щоб загальмувати ріст пухлини та знизити її активність. Потім шляхом опромінення знищуємо її. Це небезпечне захворювання, але ми сподіваємося, що нам вдасться допомогти Зінаїді, адже в нас чималий досвід у лікуванні таких видів раку. Зіна потрапила до ізраїльських лікарів вчасно. Пухлина не встигла розростися та пошкодити життєво важливі центри. І ще не дала метастази. Але час, як завжди в таких випадках, працює проти хворого. Дівчина проходить хіміотерапію. По її завершенню почнуться сеанси радіотерапії.
Лікування важке, але 28-річна Зіна налаштована оптимістично. Інша справа, що всі ці процедури вкрай дорогі. За попередніми підрахунками, потрібно 50 тисяч доларів. Я вірю, що я виздоровлю, що тут мене вилічать. І спасибо всім, хто відкликнувся і допомагає, як може. Через 4 місяці я буду здоровий. Антон Готліб, Сергій Ауслендер. Подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Допомогти Зінаїді може кожен з нас. Достатньо переказати будь-яку суму на рахунок її батьків. Реквізити банківської картки ви зараз бачите на своїх екранах. Також вони є на нашому сайті «Подробності.ua» у розділі «Ми допомагаємо». Щонайменше 25 людей загинули внаслідок подвійного теракту у столиці Сомалі. Кількість жертв ще уточнюють. Трагедія сталася в районі, де розташовані популярні для відвідування заклади. Терорист-смертник підірвав вантажівку з вибухівкою біля готелю, де часто бувають урядовці. І приблизно за годину пролунав ще один вибух. Відповідальність за атаку взяло на себе терористичне угруповання «Аш-Шабаб». США та КНДР домовилися про проведення наступної зустрічі. У Центральному телеграфному агентстві Північної Кореї повідомляють, саміт у Ханої став важливим етапом у поліпшенні відносин між країнами. Лідери й далі тісно співпрацюватимуть, а наступного разу спробують розв'язати проблеми, що виникли під час зустрічі у В'єтнамі. Зокрема, питання про повне ядерне роззброєння Північної Кореї та скасування американських санкцій. Раптова повінь затопила передмістя Єрусалима. Жертвами паводку мало не стали двоє автомобілістів. Рятувальники витягли чоловіків із затоплених машин. Потерпілі відбулися переляком і переохолодженням. Вода піднялася через рясні дощі в регіоні, залило і Йорданію. Вулиці столиці країни перетворилися на річки. З огляду на складні погодні умови місцева влада оголосила найвищий рівень небезпеки. Російський корабель протаранив автомобільний міст у Південній Кореї. Інцидент стався поблизу порту міста Пусан. Унаслідок удару на шляхопроводі утворилася величезна діра. Рух магістралю перекрили. Значних пошкоджень зазнав і суховантаж. Під час розслідування з'ясувалося, капітан судна був п'яний, а невдовзі перед цим зіткненням корабель ударив ще й круїзний лайнер. За порушення правил безпеки на морі винуватцеві аварії загрожує трирічне ув'язнення або штраф – понад 26 тисяч доларів. Польські ласуни позмагалися у швидкісному поїданні пончиків. Так у Кракові відзначили Масний четвер – частину святкового тижня, що передує Великому посту. У змаганні мірялися силами 8 учасників. За 5 хвилин вони мали проковтнути максимальну кількість солодких пиріжків з різноманітними начинками. Найбільше – 8 штук – здолав чемпіон з 5-річним досвідом. Щоправда, цього разу його досягнення виявилося значно скромнішим. Торік Єжи Залевському підкорилися аж 13 смаколиків. Таким видався ранок п'ятниці 1 березня. Наступний випуск новин дивіться о півдні. А я бажаю вам чудових вихідних і дякую за увагу. Побачимось за тиждень.